Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. 26 вчителів початкових класів з Тернопільщини склали перше незалежне тестування учасників сертифікації педагогічних працівників. Тестування розпочалося об 11 годині в 26-й школі Тернополя, повідомив відповідальний за тестування Юрій Шейнюк. З організаторами та учасниками тестування спілкувалася наша знімальна група. Це педагог Тернопільської 29-ї школи Ольга Мочула. Іде складати незалежне тестування. Документи у вчительки перевіряє чергова пункту тестування Наталія Смук. Мочула Ольга Васильівна, дуже приємно. І, будь ласка, ваш виклик. Лист виклик. Ольга Мочула 10 років працює вчителем початкових класів. Каже, дізналася про тестування із засобів масової інформації. Готувалася дуже ретельно. Це підготовка уроків, тому що були експерти. Також всю теорію повторила із школи, бо проходивши ЗНО пробне. Це мене надихнув мій чоловік. Він сказав, що я все зможу і що я обов'язково мушу взяти в цьому участь. Ольга Мочула заходить до кабінету, де відбуватиметься тестування. Учасники складають тестування у двох кабінетах. Біля входу їх зустрічають інструктори. Це одна із них – Марія Папірянська. Ми направляємо людей, перевіряємо їх паспорта і кажемо, на яке місце вони мають сідати. Це Любов Винничук. П'ятий рік працює вчителем початкових класів у школі села Вервулинці Заліщицького району. У нас є три з нашої школи і ми тільки єдині з нашого району. Більше ніхто участі не взяв у сертифікації. Хотіли спробувати свої можливості. Відповідальний за незалежне тестування учасників сертифікації педагогічних працівників в області Юрій Шейнюк каже, це тестування відбувається вперше. В цих тестах будуть завдання із педагогіки, із психології, із предмету початкової освіти, із методики викладання предмета. Після успішного проходження сертифікації вчитель отримує ще додатково 20% до посадового окладу, а крім того, термін дії сертифіката буде становити 3 роки. Із 28 зареєстрованих учасників на тестування прийшли 26. У кожну аудиторію не з'явилося по одному учителю, каже Юрій Шейнюк. 11 година розпочалося незалежне тестування учасників сертифікації педагогічних працівників. Триватиме воно 180 хвилин. Любов Винничук склала тест за 1,5 години, Ольга Мочула – за 3 години. Учителька Тернопільської 29-ї школи розповідає, чи були складними завдання. Я завдання виконала всі 100. Тести були набагато складніші, ніж у пробному тестуванні. Були охоплені галузі, такі як геометрія, біологія, географія, крім методик. Таке враження, що там не одна правильна відповідь може бути, а навіть декілька. Пакети з документами для тестування відповідальному за пункт тестування перенесли старші інструктори. Зараз ми проведемо процедуру опломбування, заклеювання контейнера для зворотнього відправлення в пункт перевірки. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Юрія Шейнюка, тестові роботи учителів відправлять до Київського регіонального центру оцінювання якості освіти. Фахівці цього центру перевірятимуть їх 2 тижні. Учасники тестування зможуть дізнатися свої результати, зайшовши в персональний кабінет на сайті Державної служби якості освіти. Нагадаю, тестування – це пілотний проєкт Міністерства освіти і науки України. Положення про сертифікацію педагогічних працівників уряд затвердив 27 грудня 2018 року. У Тернопільському міськрайонному суді сьогодні заслухали свідка в справі про вбивство кременецького активіста Віталія Ващенко. Також суддівська колегія прийняла рішення про примусовий привід на наступне засідання 2 інших свідків, які сьогодні на суд не прийшли. Також 14 листопада мають повторно допитати 2 судмедекспертів. Детальніше про це дивіться в сюжеті Любові Гадомської.
Сьогодні до суду прийшла лише одна з трьох осіб, які мали давати свідчення у справі вбивства Віталія Ващенка. Тернополянка Світлана Козак розповіла, що підозрювані орендували у неї квартиру. Але з підсудними незнайома і кому з них передавала ключі від помешкання, не пам'ятає. Я пам'ятаю, що позвонили мені телефонну квартиру, я сказала, що є там. Це була адреса, не пам'ятаю, це вже було давно. Одна квартира була. Я приїхала, на котру до мене домову, сказала ключі, сфоткала документи, гроші взяла. Чи, схожі були ті документи з особою, чи звіряєте ви? Я спитала, чи не людина похуда, він сказав, що він похудавши щось. Тобто не схожий був? Ні, він трохи був. Були у вас сумніви? Ну так, я запевнена сказала, що не похудав. За словами Світлани Козак, чоловіка, якому передавала ключі від квартири, більше не бачила. Коли закінчилася оренда, їй на телефон надійшло повідомлення. Це була мені смска, що ключі в поштовому ящику. Двоє інших свідків, яких мали допитати сьогодні, на суд не з'явилися. Тому прокурор Леонід Бучковський подав клопотання. Неодноразово викликались по телефону і також шляхом вручення повісток. Два свідка – це Крижановський Сергій Васильович і Толочко Павло Михайлович. Тому, Ваша честь, прошу застосувати до вказаних свідків приводу. Також прокурор подав клопотання, аби у суді допитали судмедексперта. Сторона захисту неодноразово звертала увагу на безпосередню причину смерті і компетентність чи некомпетентність лікарів, які надавали медичну допомогу, а також на безпосередню причину, а саме крововилив. І враховуючи це є основні причини необхідності допиту експертів в судовому засіданні. У відповідь адвокат одного з підсудних Сергій Чернов сказав. Експертиза виконувалась двома експертами, якщо викликати, то викликати вже обох експертів. Заслухавши аргументи сторін, суддівська колегія задовольнила обидва клопотання. Наступне засідання призначили на 14 листопада. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Нагадаю, вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного з виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно з рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію, справу направили на повторний розгляд до Тернопільського міськрайонного суду. Загалом відбулося більше 60 слухань у цій справі, каже Наталія Ващенко. Віталія Ващенка побили 26 травня 2016 року близько 23 години. За 3 години від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер в реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міської ради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». Сьогодні обласна служба безпеки України завершила антитерористичні тактико-спеціальні навчання. Вони шукали та знешкоджували умовно-диверсійно-терористичну групу. Про це повідомив речник СБУ області Петро Курулюк. Як відбувалися навчання, дивіться далі. Планові тактико-спеціальні навчання із пошуку та знешкодження умовної диверсійно-терористичної групи провели координаційна група антитерористичного центру при управлінні Служби безпеки України в Тернопільській області. Під час відпрацювання навчальних завдань співробітники силових відомств області, органів виконавчої влади та місцевого самоврядування вдосконалювали алгоритми та навики спільних дій в умовах виникнення диверсійної та терористичної загрози на території обласного центру. За легендою тренувань, ворожа диверсійна група прибула у місто Тернопіль для нападу на один із місцевих військових підрозділів та низки об'єктів забезпечення життєдіяльності міста. На мою думку, це добре, коли поліція реагує на такі заяви від людей. У ході навчань працівники поліції, Служби безпеки України, Національної гвардії та рятувальники проводили інтенсивні пошукові заходи, виконували завдання зі знешкодження диверсійної групи. Перебуваючи на маршруті патрулювання, помітили особу, яка підпадала під орієнтування в рамках проведення навчання. Відповідно, було прийнято рішення
провести перевірку документів та встановлення особи. На одному із військових об'єктів, розташованому неподалік міста Тернополя, провели навчальну штурмову операцію силами спецпідрозділів Служби безпеки України «Альфа» та спецпідрозділу Національної поліції «КОРД». За підсумками навчань, координаційна група антитерористичного центру проаналізувала проведену операцію, відзначивши злагоджену роботу задіяних підрозділів та визначила додаткові напрямки підвищення ефективності міжвідомчої взаємодії під час виконання завдань за призначенням. Нагадаю, антитерористичні навчання в області розпочалися 29 жовтня та тривали 3 дні. Представники Тернопільської громадської організації «Нівроку» розпочинають моніторинг щодо наявності та вчасної доставки до медзакладів лікарських засобів від гепатитів Б і С. Вони аналізуватимуть, чи є ліки в Тернопільській, Хмельницькій та Рівненській областях. Моніторинг здійснюватимуть під час проєкту програми розвитку ООН. Про це сьогодні розповів голова громадської організації «Нівроку» Олександр Домбровський під час представлення проєкту. Термін проєкту з 10 жовтня по 10 грудня. 2 місяці буде тривати дослідження. Значить, мета проєкту – дослідити доступність ліків хворим на гепатит Б і С в Тернопільській, Хмельницькій та Рівенських областях. Ліків, які закуповувались за бюджетні кошти бюджету України через програму розвитку ООН за кордоном. Бюджет проєкту становить 120 тисяч гривень на 3 області. Експертка проєкту Ольга Мазаєва розповіла, як моніторять наявність препаратів у лікарнях області і що роблять, якщо їх не вистачає. Спочатку ми на сайті Міністерства охорони здоров'я ми піднімаємо накази про закупівлю ліків, про розподіл препаратів, кожного препарату, який закуповувався за кошти ПРООН. Відповідно, тут ми подали запити в управління охорони здоров'я, отримуємо інформацію, дату і коли отримали тернопільці ці препарати. Далі ми спілкуємося з лікарями, направляємо запити в лікарні, коли вони отримали ці препарати, які залишки у них на сьогодні, чи є на залишках ці препарати. І спілкуємося з лікарями стосовно проблем, стосовно формування заявок на отримання препаратів, стосовно своєчасності отримання препаратів. Основний, в принципі, наш бенефіціар отримання результату, звичайно, це є пацієнти. Тому що пацієнти, як ніхто, зацікавлені в тому, щоб вилікуватися. Вилікуватися безкоштовно бажано, швидко, без наслідків, без побічних наслідків і з прекрасним результатом. Тому наша основна, в принципі, проблема – це є доступ до пацієнта, це отримання якраз інформації від пацієнтів про проблеми, з якими вони стикаються при отриманні препаратів. За словами експертки проєкту Ольги Мазаєвої, в Тернопільській області у 2019 році зареєстрували 1013 хворих на гепатит С. Упродовж 2017-2018 років програма розвитку ООН надала гранти для моніторингу державної закупівлі медикаментів 8 організаціям. Перший етап моніторингу відбувся у 2017 році у Львівській, Полтавській, Харківській та Черкаській областях. Тоді представники неурядових організацій дізнавалися, чи вистачає ліків для дорослих з онкозахворюваннями та для дітей з гепатитами. Вдруге моніторинг провели у 2018 році в Чернігівській, Вінницькій, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Там аналізували надходження та використання ліків для дітей з онкозахворюваннями та дорослих з гемофілією. Цього року програма розвитку ООН надала гранти для проведення моніторингів 6 організаціям. Громадська організація «Нівроку» – одна з них, повідомив Олександр Домбровський. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 19:00.